Днями черкаських журналістів зібрав генеральний директор компанії ФОМ «Україна» Олександр Бухалов, щоб оприлюднити результати досліджень громадської думки стосовно майбутніх виборів. Зокрема, соціолог порівнював результати серпневого та вересневого опитувань. За цей час настрої черкащан змінилися несуттєво. Щоправда, з часу останнього дослідження значно скоротилася кількість тих, хто ще не визначився, за кого голосуватиме. Нині приблизно 50% городян схвалюють дії міського голови. Такий результат, за словами київського соціолога, скоріше виняток, ніж норма. Так, коли до влади прийшов президент Ющенко, рівень довіри до нього становив майже 75%. Наприкінці його каденції він був менше 5. Те саме, говорить Олександр Бухалов, відбувається і з нинішнім президентом. Людина у владі, він так чи інакше втрачає рівень довіри. Тут ми бачимо навпаки. Навпаки, за 4 роки при владі майже 50% людей, навіть трохи більше, ніж 50%, довіряють діючому голові. На запитання, якби вибори до Черкаської міської ради відбулися наступної неділі, за список якої політичної партії ви б віддали свій голос, черкащан відповіли, що на перше місце вивели партію вільних демократів. Другого рейтингу йде партія регіонів, наступною – Батьківщина. Натомість серед політичних сил, які балотуватимуться до обласної ради, перша і друга позиція помінялися місцями. Очолює список партія регіонів, а вже за нею йдуть вільні демократи. Найкращим кандидатом на мерське крісло більшість опитаних називають Сергія Одарича. Чинний міський голова набрав 44,5%. 7% опитаних голосуватимуть за Володимира Мамалигу. Третім із майже 5% голосів йде Віктор Білоусов. Всього 0,5% голосів серед опитаних респондентів набрав провладний кандидат Євген Влізло. Цікаво, що на запитання, за кого з кандидатів ви б не голосували в жодному випадку, 10,5% черкащан відповіли, що не голосували б за Сергія Одарича. Якщо зараз у нього 43-44%, да? То потенціал у нього до 90%. Результати опитування показали, що більше половини черкащан переконані у перемозі нинішнього міського голови Сергія Одарича. З одного боку, це добре для діючого голови, що 56% населення електорату впевнені, що він виграє. З іншого боку, це не дуже добре, тому що люди думають, що він і так переможе, не підуть голосувати. Крім того, соціологи поцікавилися, якому з місцевих ЗМІ черкащани довіряють найбільше. Серед друкованих видань першого рейтингу йде газета «Вечірні Черкаси». А у серед місцевих телевізійних каналів найбільше черкащан дивиться, а отже доверяє телеканалу «Віка». Марія Гаврилян, Юрій Підлісевич, «Вікка новини».